те, що торкається легалізації поваги до права людини на зброю з державним обліком, з усім, буквально сьогодні об 11 годині ми підписали відповідний меморандум, я поставив підпис і зробимо це. Це буде зроблено спільно з Українською асоціацією власників зброї. Я це підтримую. Не треба боятися зброї. Треба боятися того, що зараз мільйони стволів нелегально і можуть бути в брудних, лихих руках. А коли поставлено на облік вилучені кулемети, гранатомети, гранати і так далі, а короткоствольна зброя поставлена під сигналізацію, з медичним контролем, з відстрілом ствола, це все в порядку. Це буде зроблено. Тому абсолютно так. Те, що торкається інституту громадянства, тут є ще один момент, який потребує загальнонаціональної дискусії широкої. Абсолютно чесної. Тому що є крайні позиції. Є зафіксована в Конституції норма про заборону подвійного громадянства. Є реальне життя. Ми знаємо. Ніхто не знає скільки, але сотні тисяч людей мають інші паспорти. З різних причин. Ми їх викинемо. Я вважаю, що це неправильно. Треба провести цю дискусію, більше того, розглянути питання про можливість отримання українського громадянства, збереження українських паспортів тим, хто в діаспорі щиро дбає про Україну і дбає і своїм словом, і через дипломатію тих держав, і економічно дбає. Нам треба стати ядром для того, щоб до нас поверталися фізично, щоб до нас приходили інвестиції, а не ми всіх відлякували якимись забороненими такими процедурами. Я за це. Дякую.